Ветерани-добровольці вивезли зброю із «Золотого 4». Про це повідомили у Нацполіції. Тепер на ділянці розведення військ на Луганщині є лише група неозброєних волонтерів, йдеться у повідомленні. Зокрема, у Золотому та Катеринівці діють 6 патрулів Нацполіції та пункт прийому громадян. А найближчим часом туди доправлять і нацгвардійців. Раніше район розведення військ відвідав президент Зеленський. Просив добровольців полишити лінію розмежування. Ті проти розведення військ вважають це капітуляцію перед Росією.